Добрий день. Сьогодні ми поговоримо про ущільнювач, а саме метод встановлення. Він може бути впаяний та не впаяний в раму. Ми на прикладі вікон, конструкції, покажемо вам, як вам визначити, який саме метод встановлення у вас. Перший варіант – це в нас рехау сінек. Ми спускаємося вниз і дивимося на кут. Як бачимо, у нас ущільнювач впаяний і спайка саме на куту цього профіля. Тобто цей ущільнювач спайвався разом з профілем на заводі. Поруч аналогічно профіль, але ВДС. Тут теж спайка на куті цього профіля. Це в нас впаяний ущільнювач. Також ось із представників Рехау, це Рехау 60 профіль. На даному зразку ми бачимо, що у нас ущільнювач не впаяний в раму. Тобто він вкатується в раму, він легенько дістається. Ми бачимо, що немає спайки цього ущільнювача, що він одним контуром просто в цьому місці загибнається. І тут аналогічно. Тобто в ньому немає спайки. Його легко демонтувати. І вартість саме заміни ущільнювача вкатаного значно дешевша, ніж впаяного.